Доброго здоров'ячка, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Друзяки, всім привіт, хто приєднається, хто приєднався, або хто, наприклад, ну, не в курсі взагалі, про що буде йти мова, але просто зайшов так, щоб не було сумно вдома. Сьогодні буде йти мова по фітнесу, почекаємо, поки наші друзі приєднаються, сьогодні будемо говорити на запитання, які ще не розібрали. Які вони будуть? Вони будуть пікантні, але ми побачимо це трошки пізніше. Я зачитаю повністю всі запитання. Зараз ти можеш спостерігати ось тут. Ця стіна занесена до ЮНЕСКО. Вона знаходиться в захисних спорудах, які є дуже історичні, старовинні, тому подібні штуки. Тут затишно, тут прикольно, але це місто, воно, ну, таке, в'яле. Як кажуть іспанці, «muy viejo». Сьогодні будемо говорити по фітнесу. Ти питаєш, хто я такий і чому я можу тобі щось розповісти. Я засновник клубу сексуальних тіл. Ми трансформовуємо людей виключно натурально. Міняємо їх не тільки фізично, але й психологічно. Люди стають собі більше подобатись. І в будь-якому напрямку вони і оздоровляться. Тому що перша наша позиція – це оздоровити тіло людини. А потім вже додати їй об'ємів. Як наслідок вона отримує хорошу форму, м'язові структури і пропорційність. Таким чином ми працюємо кожного разу з кожним клієнтом. Сам я робив і ставив собі цілі від дріща до фітнес-моделі, яку успішно досягнув. Також ставив собі ціль натурашку, яку зараз ще поки що впроваджую. Успішно набрав при тілобудові ектоморф, коли всі говорять, що натурально ти там нічого не набереш. Набрав 95 кілограм, зараз йде просушка. Просушившись, також набираю об'ємність і дивлюся на результати, додаю деякі корективи в клубі сексуальних тіл, щоб люди могли більше трансформовувати себе. Напишіть, будь ласка, плюсики, як мене чути. Привіт всім, привіт, чемпіони, привіт, привіт. Нагадую, тут стіна, яка занесена в ЮНЕСКО. Ось тут. А бачиш, тут. Це така велика стіна римська. Затишно тут, але дуже-дуже по-старому, друже. Як чути? Постав плюсики, якщо мене добре чути, постав мінус, якщо мене чути погано. Дякую тобі. Сьогодні в мене немає читмілу, але калорійність дозволяє мені випити каву з молоком. Тому чути добре, я так розумію. Плюс, так? Плюс. Чудово. Дякую, друзі, за вашу активність. Це дуже корисно, тому що ті люди, які активні, вони як завжди йдуть вперед. Тому що неактивні люди, вони так приходять, не знають, чого хочуть. Понявкали, потявкали та й пішли. Дякую всім, хто проявляє активність, тому що ви стаєте сильнішими, стаєте більш розвинутішими, ви приймаєте інформацію. Це круто. Які запитання будуть задавати? Ну, бери. Які запитання задавалися нам в ефірі, точніше, за межами ефіру, який я сьогодні буду розглядати? Можна їсти мюслі фітнес зранку? Перше запитання. Запитання я не буду зараз обговорювати, скажу, що це дуже цікаве запитання. Багато людей скажуть, ну звісно можна, це ж фітнес, чувак, це фітнес мюслі, там все враховано для того, щоб ти був найменш масивніший, накаченіший, але в тебе не було жиру. Насправді це навпаки. Ці мюслі несуть маленький секрет, і вони не можуть бути не солодкими, а, як правило, солодким вони можуть керувати тобою. Тобто кількість споживання таких продуктів мюслів зростає відповідно від кількості того цукру, так? А це маніпуляція, своєрідний наркотик цукровий. Тому ти отримуєш більше жиру, чим м'язевих структур, друже, коли їсиш фітнес-мюслі будь-яких брендів. Скажу тобі ще одне, що є компанії, які закупляють її лідером. Наприклад, компанія Nestlé є лідером по закупівлі пальмового масла. Це тобі про щось говорить? Ну, ти скажеш, прикольно, масло як масло, ми вживаємо масло. Щоб ти розумів, пальмове масло – це трішки інше масло. Сама пальма, якщо брати саме масло чисте, так, яке тільки проходить як продукт, воно корисне для нашого організму. Але розумні люди, які, ну, будуть думати в бізнес-стратегічних таких планах, вони тобі пихнули насичене масло, яке втрачає майже всю свою структуру, воно стає жиром трансгенним. І якби це такий жир, який сам качає права в твоєму організмі. Твій організм – це ціла структура, де є нервова система, ендокринна, лімфатична система, яка додає тобі, ну, життя, та? Це кровоносна система. Але інша система, яка проникає тобі в організм, вона робить свій
дві ж, да? Вона просто бере і робить все по-своєму. Від того багато людей якби рекомендують, багато лікарів, що трансгенний жир – це одна з причин утворення різних хворіб, які зараз дуже важко вилікувати, про які ти знаєш. Привіт, привіт з Буковеля, привіт з Іспанії, привіт всім, привіт. Привіт, чемпіони, радий вас бачити. Сьогодні міні-ефір, відповідаю знову на запитання. Якщо будуть питання, пишіть його туди у дірект. Питання по фітнесу, особисті питання ви пишете інколи сюди в чат, але пишіть його дірект. Я рідко відповідаю, тому можу їх ігнорувати, вибачте. По фітнесу сюди тему прокачуємо і рухаємось вперед. Друге, які вітаміни обов'язково приймати? Ну, я так розумію, при натуральній трансформації, так? Обов'язково відповім. Третє запитання. Що краще, гречка, рис чи вівсянка? Три запеклі боротьби. Гречка, рис, вівсянка. Що вибрати, так? Насправді дуже просто, я розкажу деякі аргументи дам стосовно кожного продукту. А рис, там підказку, займає останнє місце. Що таке гемостаз? Натуралу це грозить. Ну, грозить в якому плані, я не зрозумів запитання, але я відповім на це питання, розкажу більш детально, що це таке. Як позбутись голоду? Вага за 100, ріс 175 сантиметрів. Чувак важить 100 кілограм, я не знаю... Не бачу його фото. Ріст 75. Це приблизно перша стадія ожиріння. Він питає, що в нього є постійний голод. Причому я уточнив. Уявляєш собі, він споживає багато їжі. Калорійність приблизно 3000 калорій. Для його організму це би мало бути достатньо. Але в чому ж причина? Як він потрапив в цю пастку? І ми сьогодні це розберемо і обговоримо детально, так, щоб з кожним, хто дивиться це відео, не було таких попадосів. Василина, привіт всім, привіт. Анастасія, думаєш, гречка? Дуже чудова ідея. Насправді, гречка з вівсянкою вони конкурують. Хто не знає, оця стіна, це занесена до ЮНЕСКО. Я зараз тут біля неї сижу, дивлюся, тут люди йдуть, руки прикладають, такий просто, якби азарт виникає. Знаєш, я тут дуже часто буваю біля цієї стіни, та, і хочеться доторкнутися до неї, тому що, уявляєш собі, 2000 років ці штуці отам стоїть збоку. Ось, тому так. Але зараз не про стіну, друже. Стіна стіною, да? Так, як позбутись голоду? Значить, ми відповімо. Шосте запитання. Скільки раз їсти у день? Запитання дуже популярне, розкрию його сьогодні. Запитання номер 7. Ви в клубі використовуєте перекуси? Чому? Добре, восьме запитання. Я не люблю тренуватись. Як мені схуднути? Номер 9. Що можете сказати, коли лікарі кажуть, у вас зменшена чутливість до інсуліну? Як діяти? Це проблема. Це більшості людей, які приходять взагалі в клуб, в них таке присутнє. Не говорю, що всіх, приблизно 80% людей, вони мають таку проблему. Що це таке? Це загальмований метаболізм на першій стадії. Тобто це така фішка, яку потрібно розганяти. Показники звучать страшно, так? Чутливість до інсуліну зменшена. Вау, інсулін, гормон, блін, в організмі, значить, якийсь трабл. Насправді, цей трабл ми створюємо з тобою кожного дня, коли ходимо в кафе, коли п'ємо чай з цукром, коли їмо хліб білий, коли їмо якісь мучні продукти. В цей період якраз в такий момент активовується. Я тобі розкажу, чому із роками лікарі кажуть, що таке харчування, яке у нас зараз, тобто у нас ізобілія їжі, та люди колись не мали такого постійного надходження. Ти можеш піти, взяти там пару гривників і купити їжу, яка має дуже велику калорійність. Раніше людям потрібно було що поробити? Попахати, щоб мати їжу, яка має велику калорійність. І просто виходить колосальний переворот. І цей переворот створює такі проблеми, як от в цієї жіночки, їй сказали, що в неї чутливість до інсуліну зменшена. І в кожного з нас це може бути. Наприклад, в фазі натурашку я трішки хвилювався, коли перейшов за поріг 16% жиру, що в мене теж може бути такий момент. І ми з дієтологом це обговорили. Сьогодні розкрию саме тобі, як тобі не попасти в цю пастку. Хочу направити доньку до вас в клуб. 175 ріст, вага 83. Жіночка переживала, що така вага, вона є дуже поганою для неї. Насправді, при такому рості ця вага, ну, вона не є ще навіть ожирінням. Тобто фаза ожиріння ще не сталася. Ми не знаємо, правда, співвідношення жиру і м'язів, та? Я просто хочу це запитання, це не було більше як запитання для загальності, та? Просто багато людей не розуміють, і вони дуже сильно починають переживати, коли в них хоч якось трішки виростає вага.
вони бояться йти в клуб, тому що кажуть, ну блін, вона вже трошки жирна, я не знаю, чи можна їй тренуватися. Все можна, все розкажу детально, відповім, розкрию, чому саме в нас була людина. Андрійко, це чудовий парубок, там в нього був момент, він набрав трішки багато кілограм. Якщо ти будеш дивитися, Андрійко, це відео, я з тобою просто пишаюсь, тому що пишаюсь з тобою за те, що ти дотримувався всіх наших рекомендацій. Він прийшов в клуб, знаєш скільки? В ньому було 130 кілограм, 131. Йому більшість тренерів могли сказати, чувак, ну тобі потрібно просто ходити зараз по вулиці і нічого не робити, тому що в тебе можуть бути суглоби запущені, в тебе може бути запущено додатково метаболізм, і поки ми тобі то все розжнемо, знаєш, ти не побачиш результату і провалишся, ти впадеш. В даному випадку у нас такого немає. Якщо людина приходить, ми не лікарі, щоб її лікувати. Ми додаємо певні кроки і поступово її витягуємо з цієї ями. Знаєш, можна зразу привести, як от є людина, та, яка впала в яму, і можна їй там допомагати, кидати їй там, знаєш, шнурочок, вона буде по ньому вилазити і назад провалюватись. А можна раз підготуватись, там, пробігтись трішки далі, дати їй нормального такого тросу і витягнути її звідти, покликати машину, взяти команду і допомогти їй зразу, без того, щоб вона втрачала мотивацію, втрачала, знаєш, оцей стержень, що вона може вибрати з цієї ями взагалі в тому житті. Такі моменти бувають, і люди пишуть там, в мене коли просто людина, яка мала нероксичну форму, та, пише, я не знаю, чи можна мені вступити, бо я тоді зразу швидко дуже наберу м'язи в ногах, а я не хочу, я дуже боюся взагалі починати харчування правильне. Мені подобається моя фігура, але не всі в захваті, приблизно 43 кілограми. Ріст, я не пам'ятаю, чесно, не буду брехати. Тобто 43 кілограми для будь-якої людини при рості там до 1,70 м – це кепські справи. От людина боялась набрати м'язи в ногах. І ці запитання, вони десь кусаються. Але їх треба розкривати, щоб не боялись. Тому що кожна людина, кожен з нас думає сам собою. Постійно собою може йти чи не йти. Там, робити цей крок чи не робити. Чи починати трансформацію, чи не починати. От сьогодні це розберу. Там було запитання, секундочку. Таке питання для вас. Якщо неділю пити тільки одну воду, можна схуднути, чи може пошкодитись така нагрузка організму? Чудове запитання. Давай зразу його розкрию. Дивись, друже, якщо пити воду кожного дня, та це буде вологе голодування, люди це рекомендують. Якщо в тебе ціль просто схуднути, ти схуднеш, ти доб'єшся цієї цілі, яким ти чином будеш худнути? В першу чергу тебе буде спалюватися глікогенове депо. Ну, в першу чергу взагалі та глюкоза, яка була до того. Тобто ти спожив, наприклад, перед тим, як ти тиждень підеш на ту дієту, спожив там гречечку, так? 100 грам гречки тобі дасть, наприклад, калорійність там 200 кілокалорій. Залежно, в якому виді ти її їсиш, так? Якщо ти з олійкою, то ще трошки більше. І ти ті калорії використовуєш, далі починає використовуватись глікогенове депо, печінки і м'язів. Потім, після того, воно до кінця не використається, починають активовуватись процес. Організм починає йти в паніку. Ей, що робиться? Що відбувається? Нам потрібна енергія. Розплавлювати жири, ну, в крайньому випадку буде, якщо ти будеш підключати анаеробний тренінг. Але, в першу чергу, буде вмикатись такий процес, як глюконеогенез. Ти скажеш, блін, таке важке слово. Що це таке? Що буде відбуватися? Білки в твоєму організмі, незахищені м'язові тканини, тобто які ти не можеш потренувати, тому що м'язи, які тренуються, будуть організмом захищатися, а саме твоїм мозком. Але є м'язи, які ми не можемо тренувати свідомо. І ти, напевно, знаєш, про які м'язи йде мова, так? Ну, можеш подумати. Це більш такі приватні м'язи. От. Плюс потім вже будуть добиратися до тих великих м'язевих структур. Тобто десь за 3 дні ти будеш втрачати, перше ти втратиш глікогенове депо, а кожен грам глікогену затримує 3 грами води. Тобто нехай тебе розвинуто класне глікогенове депо, воно важить 500 грам. Додай ще 1,5 кілограми, тому що на кожен грам глікогену зберігається 3 грами води. 2 кілограми ти зливаєш буквально за день. Ну, можливо, за півтора. І ти дивишся на мову, блін, реально дієта працює, вау, класно, я просто в шоці, вау, ти хлопаєш всім тим дієтологам, які там сидять і пишуть, чувак, ти можеш схуднути за тиждень на 5 кілограм. І ти починаєш що робити? Ти захопився, в тебе азарт, ти далі нічого не їстиш, ти п'єш одну воду. Воду ти п'єш, вона просто не затримується, тому що організму вона не потрібна. Хіба що, якщо ти будеш її пити в солоному вигляді, тоді буде сольовий баланс змінятися. Відповідно, твоя вага буде пригати. Деколи люди кажуть, я на дієті нічого не їм, а я товстію. Насправді, ти просто п'єш воду і вживаєш трішки солі, тому що ти їш салат, ти його солиш, а відповідно, організм, сольовий баланс, він в організмі працює перфектно. Тому ти дивишся, блін, на кілограм набрав, я ж нічого не їв, тільки пив воду і салати. Це обман. Візуальний, тому що ти бачиш на вазі неправдиву інформацію.
тому як ти будеш далі відчувати. Ти будеш відчувати, що паляться білки, в тебе буде падати імоглобінчик, тому що ці білки, білкові структури, вони, в принципі, мають гемостаз, тобто вони стараються триматись в балансі. Але, вуаля, ти як тільки починаєш зменшувати кількість своєї ваги, ти починаєш зменшувати кількість м'язевих структур, ти зменшилось глікогенове депо, кількість такої крові як вже не потрібна. Тобто вже буде зменшуватись кількість самої об'ємності крові, тобто буде зменшуватись повністю все в організмі. Ти будеш без тренування просто сушитись на очах. Жир буде йти, але в останню майже чергу. Ну, тобто він буде використовуватися поступово, залежно як ти будеш активовуватися. Якщо ти сильно пройдешся з певною швидкістю, а на аеробному тренінгу, тоді ти будеш спалювати більше жиру в цей момент. Але якщо ти будеш просто жити, сидіти, щось буде працювати, мозок буде активний, ти будеш спалювати за рахунок того, що послаблювати свій імунітет, будеш спалювати білкові структури в своєму організмі, а це м'язові тканини. Я не думаю, що в тебе ціль просто взяти і позбутися м'язів. Позбутися м'язів – це кепська справа, тому що більшість вчених, я не бачу, що жодних от таких конфліктів між вченими, саме в тій фазі, що людина, яка має м'язові тканини, от, що вона, наприклад, не є там нездоровою, тому що організм нездоровий, так? Він не буде тратити свою енергію, час будувати тобі м'язи. От саме здоровий організм в м'язевих тканинах повністю такий гарний, пишний, натуральний. Я не говорю зараз там чувак, який собі тестостерон колить і з посвітійного заливає в заднє місце. Так? Натуральний тренінг, по-перше, нормалізує тиск, тому що твої м'язи, коли вони починають працювати у залі, вони тобі піднімають тиск, вони, кожен капілярчик починає працювати і давати тобі енергію. Виходить так, що ти уживаєш. М'язи – це життя. Жодних таких суперечень з сторін, які, наприклад, відбуваються в дуже багатьох сферах, там по інсуліну, дуже багато суперечок, де там по гормону росту, по тестостерону. А от саме по тому, що людина має м'язи, натурально їх зробила, це тільки додає оздоровлення. І слава Богу, що це так, тому що навіть ті, хто мають м'язовий корсет, і ті, хто не мають м'язовий корсет, подивися, це дві різні людини психологічно, ті задавлені, які без корсету, от енероксички, подивись, як вони спілкуються, подивись, як вони живуть. В них апатії, депресії, тому подібні штуки. Плюс купа букетів, які вилазять з іншої сторони, про які не буду зараз говорити, кожен зрозуміє, про що я говорю. Добре. По-перше, худнути – це корисно, тому що включається процес автофагії на голоданні. Але краще робити просто вуглеводне голодання. Що це таке? Це коли ти просто даєш норму білків, норму жирів, не трансгенних. Тобто, це даєш норму жирів, таких як гляна олія, норму жирів ти даєш як, ну, в крайньому випадку, там, молочні продукти, в крайньому випадку це масло і тому подібне. Найкраще це от там, де насичена омега-3. І, звісно, коли ти тренуєшся, тобто захищаєш свої м'язові тканини. Якщо ти їх не будеш захищати, як кажуть іспанці, пердіто, ти все втратиш. Ось так, якщо щось не зрозуміло, можливо, я про щось забув, розкажи мені, будь ласка. Напиши в чат. Давай так, починаємо. Можна їсти мюслі фітнес, але я вип'ю першу каву, добре, з вашого дозволу? З молоком, але без цукру. Пакетики цілі, ми їх не вживаємо. Давай скажемо, чому ми не вживаємо цукор. Ти знаєш, чому ми не вживаємо цукор? Ми не знаємо. Я запитав, якщо дружину, та? Чи вона знає, чому ми не вживаємо цукор. Мене просто не тягне до нього. Ми коли приходимо в гості до нас, от з Венесуели, до дівчинки ходимо до її сім'ї, ми з ними спілкуємось, і вони просто сиплять цукор. Я кажу, а «Porque tu haces esto?» «Чому ти це робиш?» Вона каже, «Не знаю». Розумієш, це вже привичка. Звичка просто брати собі, сипати цукор і ним розкидуватись. Насправді, від нього користі дуже багато, від цукру, якщо ти, як от велоспортсмени та марафон, береш собі шейкер, робиш просто такі, як то кажуть, глюкозову бомбу таку, та там засипаєш цукор, воду, і ти їдеш, в тебе постійна енергія. Але якщо немає певних цілей, ти сидиш на дивані, або як я зараз проводжу трансляцію, максимально там кількість калорій, яку витрачаю, навіть не можу собі уявити, яку. Ну, кажуть різні дослідження, що при активності може використовуватись там 70-120 кілокалорій, але це занадто багато в годину, тому дуже багато сумнівів. Залежить це від температури. Якщо б тут було, наприклад, дуже холодно або дуже тепло, вже б калораж помінявся, тому за цим не слідкуй, друже. Все чітко об'яснив. Спасибі тобі, приємно було послухати. Дякую. Можна їсти мюслі фітнес зранку? Давай візьмемо зразу так.
Я не можу зараз показати тобі презентацію, але я би тобі показав. От береш ти, значить, мюслі, ті фітнес-корисні мюслі, які зробили там навіть Nestle, та вони там такі пафосні, такі всі от рекламні, такі корисні, там такі гарні люди в рекламі їдять ці мюслі. І що відбувається? Ти дивишся і ти бачиш. Вуглеводи, скільки там грам? Ні, там не 15 грам. Скільки там грам вуглеводів? Ні, не 25. Не 25 тоді скільки? Не 50. Переважно 60-75. Тобто, це входить вуглеводна складова. Вуглеводи йдуть прості, тому що ти заливаєш водою, вони розчиняються і дають тобі що? Правильно, дають тобі смак у роті. Якщо тобі якась їжа дає зразу смак у роті, солодкий, вона рахує швидким. Тобто, глікемічний індекс дуже швидко активовується. Тобто, цей продукт, він швидко потрапляє в кров, як енергія, піднімається швидко інсулін, автоматично в тебе буксується гормон росту, який навіть якщо ти от знаєш, чому косяк? Тому що якщо ти от перед тим гарно потренувався, особливо ти це робиш зранку. У мене от кожен клієнт, який в клубі сексуальних тіл, він того зранку ніколи не зробить. Він знає, що він стає зранку, в нього є перший перекус. Перекус це ніяк не прийом їжі. Що таке перекус? Перекус це тоді, коли ти даєш білкову структуру, даєш вітаміни. Тобто забезпечуєш все в організм, в кров, даєш півгодини передихнути і тоді даєш вже нормально повноцінну вуглеводку. Чому це відбувається? Тому що ти, прокидаючись зранку, хлопці це відчувають на певних органах, та? Дівчата це відчувають, можливо, по-інакшому, є пік гормонів анаболічних, таких як гормон росту і тестостерон. Хлопці відчувають тестостерон, як ви знаєте. Відповідно, в цей пік давати підйом гормону, який просто знешкоджує ці гормони, немає змісту. Що відбувається? Ти, з'ївши якусь вуглеводну їжу, піднімаєш інсулін і автоматично виділяється вліво-вправо гормон росту та тестостерон. Тобто вони виходять з гри. А в цей момент вони могли зробити багато цінних процесів. Синтез білка, стимулювати твої м'язи до більшого росту, до більш об'ємного, особливо якщо у тебе минулого дня був тренінг. Тому це інша картина, але з'ївши фітнес-мюслі, дає 8-9 грам максимум протеїну, ти потрапляєш в пастку. Ти з'їдаєш вуглеводку, ти більше швидку. Тобто ти їсиш цукор. Та вони смачні. Знаєш, мені деколи говорять, я так люблю ці мюслі, я просто в шоці. Там що деколи шоколад кидають, знаєш, щоб ти просто вже от реально жирнів так от по фітнес, та? От. Вони реально смачні, дівчата дуже їх люблять. Кажуть, та як я буду без своїх мюслів? Я не знаю, я не можу. І ніби кажуть, я нічого такого не їм, у мене зранку там мюслі, 100-150 грам, заливаю то все йогуртом, а далі там якісь перекуси, деколи він піде, наприклад, вип'є в кафе там, з якимось тортиком каву і все. Каже, я більше нічого не їм, там вечором нормально ще перекушу, я не назбираю цих калорій, а я жирнію. Це похибка, тому що, якщо ти дивишся на ту пачку і ти бачиш ті вуглеводи, парадокс в тому, що ти можеш їх перевести в цукор. Тобто це прості цукри. В нашому організмі, коли ти це з'їсиш, воно стане простим цукром. 15 грам цукру. Якщо ти зважиш, приблизно це буде 15 грам. Було багато таких скандалів от під постом, який я був закинув нещодавно, де я описував, що людина з'їдає там, більше 30 ложок цукру. Люди не вірили в це, були такі моменти, та як, ти трішки перегнув. Якщо людина свідомо сяде і підрахує, вона буде в шоці. Тому що я був в шоці, коли мій наставник мені це продемонстрував. Як це відбувається? Ти береш тих 60 грам і важиш, потім ложкою збираєш. От реально тебе буде 4 ложки там і чуть-чуть цукру, простого ти з'їдаєш тими мюслями, якщо їш 100 грам. Але уяви, якщо ти їш 150 і більше. Тобто, все автоматично. Куди буде направлено? Правильно, у жирове депо. А особливо, коли ти жирненький, чутливість до інсуліну зменшена. Тобто клітинки буксують інсулін і все йде в жирове депо. Тобто те, що я хвилювався при масонаборі. Замкнуте коло, друже. Тому моє відношення до фітнес-мюслів – це ігнорувати їх. У мене любить їх дружина, і ми стараємось їй купувати більш-менш з адекватною кількістю вуглеводів. Ось, деколи вона міняє собі харчування, тобто міняє на щось інше. Дівчатам важче відмовитись. Наприклад, хлопцям дуже просто. Їх, що були вони та в раціоні, що не було, легко викидати. А в клубі дівчата їм важче. Тому будь обачний з такими фітнес-мюслями і обережно. Не кажу бути педантом, там дивитись повністю на всі вуглеводи. Просто одна графа вуглеводи, дивишся на них і ти бачиш, от ця їжа, ну,
якщо це не довгі вуглеводи, а свідомо ти маєш це зрозуміти. От якщо ти візьмеш, засипеш собі гречку в рот, щоб вона стала солодка, ну, має пройти дуже багато часу. От, а береш, наприклад, ці мюслі, закидаєш, вони стають солодкі в роті. Тобто вже травлення в роті проходить в нас. Виходить так, що швидка глюкоза потрапляє тобі в кров, і куди ти ту енергію дінеш? В автобусі будеш їхати, ну, з кимось поштовхаєшся, трішки потратиш її, або в авто сядеш, будеш їхати. Ти її не витратиш. Але вона тобі класно буде засвоюватися в глікогенове депо, якщо ти потренувався до тамтого, до того прийому їжі. Якщо не потренувався, що відбудеться? Правильно, жирок. Друзяки, я не знаю, в мене щось підвис по ходу інста. Як мене чути? Напишіть мені, будь ласка, плюсики, якщо мене чути. Так, хто в нас тут є? Самі-самі кльові люди, які розвиваються. Хто тут в нас? Що це воно не нажимається? Не нажимається. Чемпіони, як мене чути, будь ласка? Поставте плюсики, якщо добре, мінуси, якщо погано. Мені дуже цінно ваш коментар. Блін, красиво тут. Тобі затишно? Прикольно, правда? Щось підвисає мене інста, не знаю, чи мене добре чують. Чемпіони, чуєте мене? Чемпіончики, не знаю, ну я продовжую, там якщо будуть якісь питання, то ви їх пишіть, просто мені чат не підтягується, і я підозрюю, що це через поганий контакт інстаграму з моїм інтернетом. Які вітаміни обов'язково приймати? Обов'язково приймати ті вітаміни, які в тебе бракує. Щоб дізнатися, яких вітамінів в тебе бракує, ти йдеш і здаєш аналізи. Багато людей, вони бояться здавати аналізи, тому що вони, знаєш, як от йдуть до таролога. Вони кажуть, блін, я не знаю, що вони їм там не скажуть, зараз може лікарі випустити якусь хворобу чи ще щось. Здати аналіз крові, попросити лікаря подивитися, якого в тебе елементу недостатньо. Більшості людей це метал, особливо метал, що я говорю. Залізо, тому що вони не їдять червоного м'яса і тому подібних продуктів. Ось. Тут немає нічого страшного, ти просто приходиш і просто просиш людину, а людина тобі каже, дивись, тебе косяк з тим, гемоглобінчик там слабенький, тоді B12, звісно, залізо приймаєш. Або, можливо, в тебе ще якісь інші там вітаміни просто в мінусі. Приходиш, береш якісні вітаміни і п'єш. Наприклад, мені дуже сподобались, є італійські вітаміни, я подивився їх склад, там майже все входить, просто ідеально все входить, те, що необхідно нам. І, правда, так, воно дорожче, вони коштують скільки? 500 гривень, 30 таблеток, але реально там є все. Тобто я не думаю, що італійці або європейці б брехали, що такого немає. Що це в мене знов підвис цей чат? А ну давай щось напишу. Ола. Ола. Якась дивна штука, сморфик. Тебе є інтернет? Парадокс, Мурафаку. І що тепер робити? Бану треба виключити його і ще раз вмикнути. Пам-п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 ам. Чемпіони, привіт! Вибачаюся, не знаю, щось трапилось з інстаграму.
Не знаю, що трапилось, але щось трапилось. Напевно, дуже велика команда працювала над тим, щоб це утилізувати, цю проблему. Але. Зараз ми продовжимо відповіді на запитання. Пікантні відповіді, де ми будемо боротись з твоїм жиром, з твоєю анорексією і з тим, що тобі не подобається в собі. І це будемо робити натурально. Пам'ятай, натуральна трансформація, вона є важкою, непростою, тому тільки для сильних. Па-пам, а ну я помахаю оцій дівчинці, яка прийшла. А ні, то хлопець. Не знаю, треба пробувати завжди нові функції, тому що відставати це треба зареєструватися в Фейсбуці. От, кажуть, що ті, хто в Фейсбуці залишились, вони мають скоро вже робити ці пенсійні всі посвідчення. Не знаю, чи це правда чи ні, але Інстаграм, ви в тренді, люди, рухаємось вперед. Наразі це тренд. Які вітаміни обов'язково приймати? На цьому запитанні обірвалась наша сесія в Інстаграмі. О, друзяки, ті, хто прийшли, напишіть, будь ласка, плюсик. Хто мене добре чує чи не добре чує, будь ласка, плюсик отакий. Плюсик, мінус погано, плюсик добре. Привіт, привіт. Давай я всім помахаю, помахаю всім, хто прийшов. Чемпіони, чемпіони. Така ніжна пісня грає, приємна така. Поки Інстаграм не працював, ми з дружиною поспілкувалися. Це теж своєрідне, знаєш, так, шанс. Дякую. Всім дякую, хто відгукнувся. Зараз продовжую. Добре, що мене добре чути. Насправді техніку хочу трішки модифікувати. Справи, слава Богу, справи добре. Рухаємось вперед. Рухаємося, тому що ці дівчинці помахає. Вау, прикольно так махає. Супер. Які вітаміни обов'язково приймати, які ні? Дивись, що значить приймати вітамін обов'язково, не обов'язково. Взагалі кожен, хто приходить в клуб, перша рекомендація – це здати кров. Багато людей не здають, звісно, не здають кров, тому що по своїх деколи принципах, можливо, просто бояться. Багато людей реально бояться, тому що скажуть, о, я зараз дам кров, і мені лікарі там поназначають, каже, я там не хочу навіть в тому купатися. Це так, якщо ти будеш здавати кров, звісно, там буде до чого придертись, можливо, ти здоровий, тебе скоро відправлять в космос, можливо, це твій шанс, і ти перший з Теслою полетиш. От, але чому це варто зробити? Наприклад, ти побачиш, що достатньо в тебе заліза в крові, та, там гемоглобін, який в тебе низький, супер, значить мало заліза. Що зробити? Піднімати. Як піднімати? Продуктами або препаратами. Відповідно, вибір вже буде за тобою. Ти будеш знати, де в тебе є така дирка, та? Ну, ти і так знаєш, де в тебе дирки. Дивись. Добре, я скажу по-інакшому. Будеш знати, де в тебе є косячок такий маленький. І це от виправиш. Вітаміни приймати просто з бухти-барахти не потрібно, це точно. Якщо гранулу домашню їсти, це калорійно буде. А що таке гранула домашня? Не розумію тебе, на жаль, вибач. Так. Значить, переходимо до діла, друже. Тобто, вітаміни пити з бухти-барахти – це прикольно, це трендово, нам це просто впихають кожні блогери. Дивись, я п'ю вітамінки, я п'ю омега-3. Нещодавно вчені американські провели дослідження, взяли 78 тисяч, от, як я кажу, людей, а мій друг каже, окунів. І, значить, їм кормили риб'ячим жиром 2 роки. Від того їхній організм, як кажуть ті вчені, не став здоровішим. Їхній організм не став кращим, їхня печінка ожиріла. Вони не врахували один момент. Це середні дані. Ті люди, які тренувались, вони відповідно використовували всю необхідну поживну ту от, енергію, яку вони давали в вигляді вітамінів, харчування. Вони не врахували, як ті люди харчувалися. Вони могли, наприклад, казати, ви їжте омега-3, а вам далі все зійде з рук. Ну і, звісно, ті йшли собі в Макдональдс і заганяли там бургери і тому подібні штуки. Я не вважаю це дослідження дуже прикольним, тому що людей не контролювали 2 роки проконтролювати людину, що вона їсть. І, можливо, в неї це ожиріння печінки було не від того, що вона їсть омега-3, а від того, що вона просто пішла, нажерлася бургерів Макдональдс, заїла омегою-3 і сказала, блін, я буду здорова реально, бо я їм омега-3, це круто. Це ні, це похибка. Треба розуміти, які функції виконує ненасичені жирні кислоти, саме омега-3. Якщо ти цього не розумієш і просто з бухти-барахти п'єш, або навіть той вітамін С, якщо ти, от в мене клієнт був просто унікум, класний. Ну як був, він є, слава Богу, ще живий. От, він, Василь йому прописав, значить, вітамін С приймати. Що ти думаєш? Він пив вітамін С, вживав його довго. Ось. А один раз каже, а можна я буду їсти 2 таблетки? Це була доза 500 міліграм. Міліграм? Мілілітрів? Ну, 500-очка була доза.
І це було смішно з його боку. Він каже, я просто на дієті, але я відчуваю, що я хочу щось деколи солоденьке, а вітамін С такий солодкий, такий класний. Я кажу, ні, не можна. Поконсультувався вже з Василем, Василь каже, ні, не можна, тому що надлишок він шкодить. Тобто все має бути в балансі, все має бути в такій нормі, в такій оболонці, яка приймається твоїм організмом. А щоб ти знав, як той баланс буде виглядати, так піди здай кров, подивись, де в тебе косяки, і виправ їх. Все просто. Тому вітаміни приймати обов'язково тоді, коли в тебе... Або ти знаєш, наприклад, мені треба боротися з вільними радикалами, під час тренування їх дуже багато виникає. Це непогані. Непогані речовини. Якщо б, наприклад, не було в житті от, вільних радикалів, нас би з тобою не було. Тому що процес зачаття дитини, це вільний радикал проникає в середовище. Все. Ну, тобто, ти маєш розуміти, нас лякають, там, вільні радикали, вони тебе з'їдять. Ну, насправді, вони дали тобі життя. А саме один вільний радикал дав тобі життя, чувак, тому подякуй. Ось. Ну, або жінки, або дівчата. Ось так. Що краще, гречка, риж, вівсянка? Я дивився масу досліджень, я дуже люблю гречку, я дуже люблю вівсянку, я дуже люблю рис. Один момент, я дуже люблю макарони. Макарони, правда, люди не сильно люблять, тому що в Україні, в принципі, їх не варто любити. Знайти макарони якісні, особливо твердих сортів пшениці, дуже важко. Давай я помахаю, ану, помахав, супер. Ось, і виходить так. На місце лідерів по калорійності, по приємному харчуванню, виходить гречка і виходить вівсянка. Це два лідери, тому що є такий глікемічний індекс, тобто в гречці, в вівсянці він найвищий, тобто довше вона перетравлюється в організмі, потім йде гречка, потім йде рис. Плюс є, як ще не помиляюсь, одною з позитивних нот – це кількість протеїну. Гречка перше місце займає, потім йде вівсянка, потім йде рис. Рис порядка 6,5-7. Але це ще не саме головне. В рисі я дивився розумні китайці чи то японці. Ну, вони дуже такі схожі. О, давай я помахаю знову. Помахав, прикольно. Що вони придумали? Вони роблять рис з пластмаси. Ти його ніяк не відрізниш. Хіба що візьмеш на ложку і спалиш. Тобто, я був шокований. Тобто, ця пластмаса, вона якоїсь там певної структури, і ти можеш її з'їсти, і навіть не зрозумієш, це, блін, не рис. І особливо цей ринок заповнений, знаєш де? Правильно, в наших країнах СНГ, де не сильно контролюється їжа, тобто продукти якісь проходять, мінімальні гости, але коли я дивлюся програми, які там Абзац, наприклад, або дружина дивиться Ревізор, їх запитують, а хто вам це поставив, чому вам це поставили? Все вирішується в грошах, все вирішується в сумі, так? Ніхто не хоче заморочуватись. Дзвонять саме під станцію, кажуть, чувак, от реально тут просто косячі, тут от просто купа жиру на тарілках, тут просто мега-мега некорисна їжа. В прямому значенні там знаходять, як ці палички називаються? Кишкові палички знаходять, так? А санбізація каже, ну, знаєш, наше діло, це там має займатися той тип, я не буду цим займатися. І виходить так, вони перекидують з одного на одного, знаєш, а тут ти не відкриєш свій бізнес, не будеш продавати продукт, коли ти не передаєш європейську сертифікацію. А пройшовши її, ти будеш здивований, що не можеш, ну, з українськими продуктами ти не пройдеш на цей ринок. Вибач, заговорююсь. Треба попити водички. Ти не пройдеш на цей ринок. Ось, тому прикол в тому, що, дякувати Богу, гречку ще японці чи китайці там не виробляють з хімії, тому можна спокійно використовувати гречку, бо вівсянку. Питання найпоширеніше. Як важити гречку і як дотримуватись? Це переважно задають учасники клубу сексуальних тіл, тому що в дієтології їм приходить там 67 грам гречки, та, для його тілобудови там, або 75 грам вівсянки. Як вони це мають важити? Люди, завжди важимо в виді, якому ви купуєте. Ну, тобто, взяли суху гречку, та, зважили її, тоді зварили. Тому що вона набере вологи, і вона буде, відповідно, вже, якщо ти зважиш її після того, як звариш, вона не буде вже в тій кількості, не отримуєш стільки калорій, та дієтологія буде тобі не потрібна, тому що вона не буде під твій організм. Ось, тому важимо в сухому вигляді. Все. Що краще, рис, гречка чи вівсянка? Перше місце я віддам гречка і вівсянка. Особисто моя точка зору, така скептична, можливо, не скептична, це моя суб'єктивна точка зору, я її підтримую. Гречка, вівсянка. Рис теж я вживаю, але дуже рідко. Що таке гомеостаз? Натуралу це грозить. Гомеостаз – це вирівняння в твоєму організмі балансу. Вся природа, всі організми в балансі. Якщо б у нас з тобою не було в організмі балансу, ми б почували себе дуже кепсько, або просто
перевертались, ну тобто померли. Що відбувається в період гомеостазу? Це все вирівнюється. Наприклад, чому дають відкат ті, хто набирали на фармі? Ті, хто набирали м'язи, відносяться це до жінок, до чоловіків. Ті, хто готувались до бодібілдингу, ти дивишся, вау, вони такі пишні, класні, виступили на сцені. Потім дивишся, як вони там, потім проходять період виходу з курсу, а потім дивишся на них, як вони взагалі вийшли з курсу. Деякі ожирівають трішки, деякі просто втрачають форму, здуваються. Це якраз завдяки цьому, що біологія хоче зберегти цю людину від смерті. Ну, тобто, Бог заклав в нашому організмі так, що ми маємо зберегти себе від того, щоб померти. І відповідна кількість м'язевої тканини, яку цей чувак собі наростив за таку велику кількість, ну, маленьку кількість часу, на гормонах додаткових, це все встановиться в балансі. Але, на жаль, для цих людей, які приймають такі рішення, вживаючи додатково гормональні препарати, вони не отримують повного гемостазу, і відповідно білкові структури, тобто гормональні структури, які формуються от з холестерину, наприклад, тестостерон або інші, якщо він давав тестостерону багато, автоматично його природній рівень дуже сильно падає. Вони потім приходять, я дивився, я не пам'ятаю, як його звати, це ютуб-блогер популярний, він гарно мав форму, прикольно, було видно, що він не натурал, він про це не заявляв, але більшість людей думали, що він це зробив натурально. І знаєш, яка історія? Він зняв відеоблог, де він пішов до лікаря через 3 роки після курсу, він думав, що якось організм все-таки за допомогою гемостазу вирівняв його, та в нього було тести, він здавав декілька разів, середній показник менше 6. А мінімальний показник приблизно 4-6, залежно середній показник. Максимально, ну немає такого показника максимально, чим більше, тим краще, якщо ти натурал. Ну, відносно, все в балансі, там, до 20. І виходить так, він сидить, і в нього чуть сльози не йдуть з очей, він каже, блін, я тоді був молодий, я був дуже азартний, як мені це виправити? Бо в нього появилась дівчина, йому захотілося дітей. А з тим показником, чому він туди прийшов? Не просто так. Він прийшов, бо він хотів, ну, можливо, потомство хотів, можливо, ще щось. Йому було дуже важко сформувати свій стиль. Тобто він не знав, як йому зараз діяти. Він думав, за 3 роки вирівнялось, а воно не вирівнялось. І ситуація тільки була напруженіша. Він реально чуть не плакав в цьому блозі. Це прикро, насправді, але на його прикладі ми можемо і повчитись, друже. Тому я йому щиро дякую, що він зняв це відео, не побоявся, тому що знаєш, скільки критики за його спиною. Це сильний мужик, сильна от людина, я просто хочу, щоб кожен подивився, тільки я не пам'ятаю, як його звати. Ні, та ні, Ліндовер ні, Ліндовер зараз має іншу проблему. Стас Ліндовер дуже відома людина, мені він дуже імпонує, в нього інша проблема, в нього з клапаном проблема. Виходить так, що в нього виріс один м'яз на серці, який заливає кров назад, тобто не проходить ця кров, не циркулюється, і ця проблема, вона при збільшенні артеріального тиску може його вбити просто. Це він знає чому, він про це говорить, він теж дав таке відеосповідь, та, щоб молоді атлети не були такі, знаєш, впевнені, тому що він 40 років, там 43, отримав таку ситуацію. В натуральному атлетизмі, тобто натуральний атлет, коли ти тренуєшся, хочеш збудувати свою форму, ти можеш теж собі нашкодити. От, можна нашкодити навіть, знаєш, захлиснутись можна ложкою води. От, але якщо ти будеш натурально тренуватись, нашкодити, треба ще постаратись. Я не маю на увазі там травмувати собі хребет, та, або травмувати собі суглоби, це дуже просто, тому що неадекватність, вона може тебе повністю зламати в залі. Я бачу, як люди перевертаються 3 рази штангою, це неадекватність, друже. От. А якщо ти будеш підходити з розумом, тебе будуть супроводжувати експерти, дякувати Богу, от, воно буде працювати. Звісно, якщо до тебе, до того, наприклад, от, коли приходять учасники в клуб, вони заповнюють нас таку анкету. І якщо б ми не знали, чи в учасника є ниркова недостатність, ми б могли з ним потрапити в випадку. Тобто ми б не могли йому випустити такі от вітамінки, як рибоксин та магній калій. Для того, щоб його серце циркулювало, забезпечувалося вітамінами. Це як вітаміни використовуються в одній-дві таблетки рибоксин максимум, а в лікувальних цілях 5 в день. Тобто, якщо б дієтолог прописував таблетку людині з нерковою недостатністю, він би, звісно, її нашкодив. Тому такі запитання, на перший погляд, учасникам здаються безглуздими, а вони несуть дуже вагомий вклад в те, що побудовується далі. В програмі, наприклад, питання, чи у вас є задишка при... Просто коли я сиджу, наприклад, зараз з тобою говорю, якщо б я так от говорив, я
і задихався постійно, да? Це вже говорить, що є проблеми з серцево-судинною системою. Така людина би не вступила в наш клуб. Вона би спочатку пішла до кардіолога, перевірила своє серце, зробила кардіограму, подивилась, де косяки в неї присутні, а далі вже, можливо, би взяли її в свою опіку. Просто так брати людину без от рентгену, такого скажу так, в лапках, та ми не можемо. Тому що це є відповідальність, і дякувати Богу, в нас є фільтр. Я розумію, що ми не ідеальні, ми постійно стараємося вдосконалюватись. Дякую нашим учасникам за це, тому що ви є синергія з нами. Щось я відійшов від теми, друзяки, що це мене так занесло? Хух! А, значить, п'яте запитання. Ні, це вже. Ні, п'яте. Як позбутися голоду? Вага за 100, ріст 175. Це проблема? Ну, хлопці, це реально проблема. Причина в тому, що люди, які мають ожиріння, це вже пряме ожиріння, там жиру поза 30 кілограм. Що я скажу тобі? Дивись, якщо в тебе такий жир, ти попав в пастку, і тобі треба з неї повільно виходити. Максимально швидко, сьогодні, завтра вимикаєш швидкі вуглеводи. Просто отак. Взяв і виплюнув їх. І не їж. Просто не їж їх. Тому що це може призвести і до смерті. Я не шуткую, тобто це не жарти. Насправді ти будеш активовувати собі постійно. По-перше, от людина, яка задала наступне запитання, що її лікар прописав зараз, чутливість до інсуліну, ось ця жіночка, та? Жіночка. Клітинки не приймають твій інсулін. Жир? Без питань. Адіпоцити, вони приймають твій жир. Все класно, ти жирнієш. По-перше, лептин – гормон, який виділяється для того, щоб віддати тобі знак голоду, він збиває свою роботу в великій кількості жиру, тому що саме ці клітини, адіпоцити, вони генерують тобі цей гормон. Виходить так, ти відчуваєш постійний голод. По-перше, ти швидко їж, і я можу, от, даю зуб, що ти їж зараз швидку вуглеводну їжу. Що це таке? Мучне, ти їж солодке, ти їж фітнес-мюслі. Ну, тому що ти ж хочеш схуднути, правильно? Як ти без фітнес-мюслі будеш? Береш Nestle фітнес-мюслі, і ти от просто худнеш, чувак. Ні, такого нема. Ти попадаєш в замкнуту пастку, ти швидко отримуєш енергію, ця енергія тобі не потрібна. Піднімається інсулін, виносить цю енергію, хоче достукатись до клітинок, клітинки не можуть її прийняти. Заправка, значить, вигляд жиру, і жир вже в адіпоцити. Все, наповнення жиру, кількість клітин адіпоцитів, це жирних клітин, за життя збільшується. Якщо ти ожирніваєш, вони збільшуються. Наприклад, ектоморф, дрищ, людина, яка не може набрати. Знаєш, скільки в нього жирових клітин? 35 мільйонів, це в середньому. Людина, яка має приблизно, ну, там, першу стадію ожиріння, в неї 70 мільйонів. Все, що вище, вони виростають в кількості, вони стають небільшими. Як нам багато хто говорить, ваша жирова клітина стає великою. Вони стають більшими в кількості. Було 20, стає 30, ну, допустимо так, в середньому, да? Було 25 мільйонів, стало 30. Було 35 мільйонів, стало 70. Тобто, вони готові рости. Вони готові приймати твій жир, тому що організму від твого жиру кайфово. Він відчуває безпеку, відчуває, блін, в мене стільки жиру, та я виживу. Але він не розуміє, що він давить на твої органи, він розуміє, що тиск якби піднятий, просто постійно піднімається тиск, тому що органи стукають, кажуть, чувак, ми не маємо нормального постачання крові. Що таке? Мозок такий, блін, проблема, піднімаємо тиск. Потім, блін, в мене високий артеріальний тиск. Вау, класно. В чому ж причина? Сидить і так сперся на свій живіт, знаєш, жирний, і так, треба піти до лікаря. Де до лікаря? Ну, у вас збільшений тиск, вам треба попити таблетки. Красавчик, попив таблетки. Ніби пройшло, та? Ну, тиск зменшується, але органи далі хочуть тої крові, і треба більше. І виходить замкнуте коло, деколи лікарі працюють проти нас. Я не кажу, що завжди, якби не було зубних, не було б інших лікарів. Я не знаю, чи я б взагалі був живий зараз на цій планеті Земля. Дякую їм за це. Просто інколи треба трішки скептичніше подивитися на цю ситуацію. Не знаю, працює Інстаграм у нас. Друзі, як мене чути? Плюсики, будь ласка. Плюс, мінус. Бо тоді пропав Інста, і я навіть не знав, чи мене добре чути. Чемпіони. Поставте плюсики, будь ласка. Мінуси, якщо не чути. Плюсики, якщо чути. Плюсики. Дякую, дякую, дякую. Тому так. Позбутись голоду, вимикаєш вуглеводи, швидкі особливо. Вимкнувши їх, починаєш трішки переходити на їжу довговуглеводну. Що таке? Називають довгограючу їжу, так?
та, яка тебе забезпечить енергію, дасть маленький калораж. Ти можеш з'їсти булочку з шоколадом, яка тобі дасть 200 калорій, а можеш з'їсти там гречки 90 грам. Це і це підніме по-різному інсулін, це і це швидше, по-різному, з різною швидкістю засвоїться твій організм. Тобто ти не будеш попадати в замкнуту пастку. Бережи себе, тому що відчуття голоду це буде постійно. Ти не будеш помічати, як ти перейдеш за 120. Тобто це гарантія. Скільки разів їсти у день? Немає такого, скільки разів ти маєш їсти у день. Є клієнти, які приходять, і ми уточняємо в них, як їм комфортно. Дієтолог постійно запитує, який в тебе стиль життя? Ага, значить ти працюєш кожного дня, супер. Працюєш? Добре, підберемо. Ти маєш отримувати певну калорійність. Звісно, вона не має йти там в один прийом їжі. Знаєш, як більшість людей, вони привикли. Зранку чуть-чуть поснідали, значить в обід перекусили так легенько, а вечором приходять, їм дружина як звапече, там зажарить, вони як-то все рубануть, і от кайф. Ні, так не підходить, тому що в такий момент, такій послідовності, ти будеш мати запаси жиру. По-перше, глікогенове депо, якщо ти не тренований атлет, не тренуєшся, в тебе не буде приймати ці вуглеводи. По-друге, ти буксуєш на вечір гормони, а це безглуздо буксувати, коли ти спиш, гормон росту, який тебе оновлює. Тому що ми з тобою живемо, слава Богу, ми з тобою оновлюємось. І нам потрібно білки не тільки, щоб наростити твої м'язи, нам потрібні білки для того, щоб ти взагалі жив, і я жив, і всі, хто нас оточує. Тобто нам потрібно оновлюватись, тому не менше граму в день ти повинен оце повністю собі зібрати в голову, вуглеводи рахувати в останню чергу. Скільки прийомів ти будеш робити? Ти маєш розподілити мінімум 3 прийоми. Як тобі буде це комфортно, роби ще перекуси. Якщо в тебе ціль масонабору, звісно, тобі треба збільшити калораж, додати перекуси. Якщо в тебе схуднення, зменшити калораж, також додати перекуси. Щоб не заповільнювати метаболізм. Заповільнивши його, ти попадаєш в замкнуте коло, тому що схуднення буде повільним. Вуаля! Так, ви в клубі використовуєте перекуси. Та використовую, тільки що відповів. А я не люблю тренуватись. Як мені схуднути? Ти можеш схуднути і без тренувань. Я дивився, багато там є супер чудодійних якихось таких еліксирів. Просто ти маєш знати одне. Ти будеш худнути, в тебе не буде активності, а твоя кров, вона може, ну, знаєш, є от болото, так? Є найтонкіші капілярчики, от найтонкіше джерело, там, де от ріка, коли вона бурна, вона там просто всюди хоче затекти. Так само твоя кров. От коли є болото, вона так повільно собі тече, знаєш, навіть якщо це ріка з болотом, вона так протікає, і не всюди затікає, куди потрібно. Десь травичка пересихає, десь починає бродити, десь гнити. Так само і у тебе, друже. Якщо ти будеш не забезпечувати найменші капіляри, капілярні сітки, твої клітини, які знаходяться дуже далеко, знаєш, таке село, воно не буде фінансуватися з міста, буде кепсько тобі. Тобто тренування, вони не просто там для того, щоб ти накачав собі біцушку чи квадріцеп, чи можливо ти собі просушив прес. Та? Тренування для того, щоб ти забезпечив організм хорошою циркуляцією крові, для того, щоб ти пробив застій в своєму організмі. Ось для того тренування. А то, що ти не любиш тренувати, чувак, ну, я не знаю, чи ти... Скажеш мені, що ти не любиш їсти солодкі або їсти чіпси перед телевізором, або ти, наприклад, любиш ходити в фільм дивитись без чіпсів, та? Або ти не любиш чіпси дивитись, коли дивишся фільм. Це буде обман, тому що це легко. Ти поїв чіпси, та? Ти собі з'їв їх і ти отримав результат. Багато людей я знаю, які не люблять ходити до зубного, але вони мусять туди йти, бо знають наслідки, та? Так само тут, ти маєш зрозуміти наслідок. Люди не розуміють, що тренування це не тільки біцушка. От це дуже важливо. Тобто зрозумій трішки глибше, тренування тебе оживлюють. Вони додають тобі м'язеві волокна, які зараз вченими рахуються як здорове тіло. Обов'язково покажу тобі, продемонструю. Дивись, я зараз знаходжуся в закладі, бачиш? Ось тут. Якщо я тут щось буду показувати, мене просто вишне. Так, чекай. Тут, до речі, стіна. 2000 років. 2000 років, чувак, вона тут стояла, коли моїх прародичів не було, представляєш? Так. Слава. Запитань немає. Друзяки, якщо будуть запитання якісь додаткові, пишіть, будь ласка. Ви в клубі, ага, я не люблю тренуватись, як мені схуднути, відповідь дав. Що мені можете сказати, коли лікар... Нечутливість до інсуліну, знову ж таки,
скачки, чувак або, не знаю, це жінка, вибачаюсь. Жіночко, просто важливо зрозуміти одне. Вимикаємо швидкі вуглеводи і додаємо що? Правильно, довгі вуглеводи. Така сама штука, вона допоможе вам позбутися от цього замкнутого кола, тому що у вас, як ви кажете, що є така штука, напевно, вже є додатковий жирок і на боках, і спереді він присутній. Вам потрібно просто перейти на корисне харчування. Кожне корисне харчування, корисне харчування в своєму мозку, воно якось по-своєму виглядає. В когось виглядає корисне харчування круасан, сік, там, фреш і кава, та? Зранку. Ні, це не так. Повноцінне корисне харчування з довгими вуглеводами, з білками і жирами. Як ви будете це робити, це вже... Чи ви звернетесь до експерта, чи будете робити це самостійно, залежить від вас. Не попадайтесь в пастку, яка знову вас до того приведе. Хоче направити доньку до вас в клуб. Легко. Тобто немає значення, з яким станом людина. Ми її розберемо, спробуємо максимально допомогти. Та, можливо, деколи нам будуть потрібні певні аналізи. Ми ці аналізи розберемо, подивимось, будемо потрішки адаптовувати. Наприклад, людина, яка написала, що в неї чутливість до інсуліну зменшена, ну, у нас таких людей дуже багато. Порядка, ну, важко зараз сказати якусь статистику, ну, в середньому до 50%. Це знижений метаболізм, в першу чергу, і ці люди просто залежні від солодкого. Це нормальне явище, це проблема зараз нашого століття. Ось так. Хочемо направити, це значить направляйте без питань, ми приймемо, подивимось. Якщо ми не зможемо їй допомогти, ми так і скажемо. Скільки часу потрібно відпочивати між тренуваннями? Певний період відпочинку не є фіксованим. Якщо ти тренуєшся і в тебе full body, день, максимально 2 дні ти відпочиваєш. Якщо в тебе тренування, наприклад, об'ємного тренінгу, ти можеш робити об'ємний тренінг кожного дня. Якщо в тебе ціль робити форму, гарну об'ємність в своєму тілі, тоді ти можеш присвячувати кожен день тренування, в тебе має бути багато часу. Тоді відпочинок такий, о, давай помахаю, привіт. Відпочинок там потрібен буде, психологічний, десь 2 дні, після того, як ти 5 днів потренувався, 2 дні відпочиваєш. 5 дні, ну, тобто відпочинок він потрібен, тому що в першу чергу відпочиває твоя нервова система. Без неї ти будеш обесилений, ти будеш йти в зал, і ти не захочеш туди йти просто. Повір мені, ти будеш ти, і відчуття буде, ну, на нулі. Скажеш, блін, знов це тягати, знов, значить, підтягувати, ще знов там віджимати цю штангу, я так не хочу цього, блін, ці випади робити, дівчата постійно, да? Ці випади робити, о боже, ні. Має бути адекватний відпочинок, щоб ти психологічно відпочив. Фізично синтез білка проходить 48 годин, ти знаєш це. Але сухожилля, тому подібні наші органи, вони відновлюються довше. Тому зверніться увагу. Будуй програми собі трішки з розумом. Не просто там, о, я хочу мати груди і давиш на груди сильно там кожного разу. Або дівчата, я хочу мати попу, та от. Ні, тільки одну попу качати заборонено. Ну, тобто, кожного дня ходити качати попу, ви, по-перше, ні попа не побачите, можливо, навіть вас і зменшиться, тому що піде глюконеогенез, якщо не будете отримувати ще правильного харчування, то все полетить, а може навіть ще трішки наберете просто жиру. Це може бути проблемою. Як правильно їсти після тренування? Легко, все дуже просто. Пам'ятай, після тренування в тебе стресовий гормон є. В тебе є також після тренування певний проміжок, пік гормону росту. В цей пік що ти маєш зробити? З'їсти вуглеводи, ну з'їж ти їх, запустиш тоді гормон росту, він піде знову вниз. Тобі потрібно дати не вуглеводку, не закривати глікогенове депо і просто брати, наприклад, їсти протеїн або яйця. Ну, в моєму випадку, натуральній трансформації на турашку, я протеїну відмовився, і я почав їсти саме яйця. Дуже великій кількості. Привіт. Це друзі наші. Це грузини. Ця мала махала тобі. Так, цей. Їв яйця і дуже добре їх жував. А потім приходив додому, і що я їв? Смурфку. На наборі. Коротше, я їв все, що мені зготувала дружина, дуже смачно. От, я їв просто все вуглеводне. Так, але півгодини до того я з'їв білок для того, щоб не буксувати пік гормону росту, тому що якраз півгодини,
пік, гормон росту тримається. Навіщо цей анаболічний гормон, який люди шукають в капсулах в аптеці, просто викидати, буксувати от цією глюкозою, яку заносиш в кров? Це безглуздо. Скільки часу потрібно на відпочинок, як правильно їсти після тренування? Супер! Останнє запитання, друже! Коли краще пити каву, ранком чи вечором? Що значить, коли краще? Ти мене спитаєш, чи мені краще пити? Не рекомендую пити каву з цукром, не рекомендую пити каву з молоком. Пити каву просту, заварну, яку ти сам собі робиш, я рекомендую, бо я її п'ю. Це моя суб'єктивна точка зору. Якщо в тебе проблеми з серцево-судинною системою, тобі ніхто і не порекомендує, тому що ти будеш заводитись, в тебе буде купа енергії, але в тебе піднімається тиск. Якщо в тебе тиск і так піднятий, це вже йде по специфіці. Наприклад, я знаю людей, в яких високий тиск, від кави він падає. Тобто ти маєш виявити, в чому в тебе проблема. Я п'ю каву, можливо, просто це, знаєш, залежність в мене така. Я себе розкушую деколи на цьому, знаєш, але не хочеться признатися. У мене залежність, я собі роблю каву, але без цукру, без молока, без вершків, без нічого. От вона має там калорійність буквально 2 кілокалорії. Ну, це смішно, звісно. Але я дуже її от люблю. Оця гіркота кава мені дуже подобається. Я не можу пити солодку каву. Наприклад, ми приходимо в кафе з дружиною, беремо собі лате. Вона вже не така смачна, як я п'ю просто гірку. Ось, прикол в тому є. От, деколи 4 кави п'ю, деколи 5. Але рекомендувати таку кількість я тобі не можу, тому що це неадекватно. Напевно, я просто залежний від неї. Наприклад, ми співпрацюємо та, з учасниками, спілкуємося або спілкуємося з Василем, обговорюємо деякі теми, може бути сесія в нас годину-півтора, і опа, я дивлюся, в мене вже 2 кави випито. Я думаю, як це так сталося? А виходить, що я просто залежний від неї. Ось так. Тим, хто дивився трансляцію, якщо вам було корисно, буду вдячний за ваші плюсики. Якщо вас цікавить більше інформації, я дуже багато пишу в Інстаграмі, я виділяю час для того, щоб написати пост, прорахувати все. Ви не попадете в обмани, які роблять фітнес в індустрії, тобто ви заходите в профіль, дивитеся те, що вам подобається, читаєте і використовуєте. Обіцяю, це дасть вам прогрес, тому що це дало прогрес мені, це дало прогрес нашому дієтологу, це дало прогрес нашим учасникам клубу, яких вже більше 100, слава Богу. Якщо ти не віриш, що ми в клубі сексуальних тіл трансформовуємо, ти завжди можеш звернутися на сторінці в Facebook до наших клієнтів, просто їм написавши, сказати, скажи мені, а як той розтік от Романів? Це обман чи він реально допомагає? Що ти отримав? От, ти можеш легко написати будь-якому учаснику і отримаєш справдивий відгук, тому що написати вони можуть будь-що, так? От їхній відгук є написаний, а ти можеш детально ще щось уточнити. Так, як роблять наші учасники нові, які приходять. Дякую вам всім, дякую, що ви удосконалюєтесь і берете, знаєте, за шлях важкого такого трансформаційного тиску. Тобто це трансформація, яка робить вас кожного дня сильнішим психологічно, це натуральний тренінг. Пам'ятайте, що все, що просто, інколи воно не може бути таким простим, і потрібно мати поруч експертів. Якого експерта виберете, такі у вас і будуть результати. Це я впевнений, тому що мої наставники, слава Богу, мене ведуть до того результату. Приємно, що... О, Тарасик, привіт! Тарас, як справи, до речі? Ану? Не впізнаю твою аватарку, ти поміняв? Це учасник клубу сексуальних тіл. Тарас, що скажеш про нас, наш клуб сексуальних тіл? Ану? Це той учасник, який зараз проходить. Що нам напише, Тарас? Ти ще тут? Так, Тарас тут. Тарасе, напиши, як там твій прес, як там твої груди, які січуються, як там харчування, яке ти зараз вже сам захопився, розумієте? Він протримався 1 місяць, ні, точніше, 3 тижні протримався на суперважкій дієті, на суперважкому харчуванні. В залі був молодець. Він позбувся жиру просто так, він просушив, вже в нього груди розсікаються. Які там тебе ще плюси? Скажи, біцушку я бачив на фотках, так гарно промальовується. Це все завдяки натуральному тренінгу. Він просто пахав, він не обманював мене, в першу чергу себе. І він почав трансформовувати своє тіло, як і більшість учасників нашого клубу. Скажу те, що м'язи горять. Супер, бачите? Друзі, дякую тобі, Тарасе, дякую. М'язи горять не завжди. Хто тут, наприклад, тренувався вже руками, він каже, блін, в мене нема крепатури, в мене нема тренування, в мене після тренування взагалі нічого не було. Що за таке має бути? Напевно, я просто адаптувався. Це відмазка. Ті тренування, які проходить Тарас, скажи, скільки раз тебе за 2,5 місяці, чи ні, 3 місяці вже скоро буде, скільки тебе раз не боліло після тренування? Ти тренувався, якщо ти 3 рази у тиждень в нас ходиш? 12 тижнів.
35 раз. Скільки? Красавчик. А скажи, скільки раз ти не відчував крепатури після тренування? Я говорю про негативну фазу, силову. Чи що? А, тобі треба? Давай. У мене завжди кріпатурка. О, ті, в кого проблема з кріпатуркою, кріпатура повинна бути, тому що це стрес для м'язів, і м'язи не витримали цього стресу, вони, значить, будуть давати що? Правильно, функцію анаболізму, тобто виростуть. А як це робити? Це вже знає Тарас. Супердієта, мабуть, їсти тричі м'ясо. О, м'ясо їсти тричі. Ну, крім того, що ви будете мати багато заліза, це теж погано, ви будете мати ще додатково декілька проблем, тому що у вас не буде інших поживних речовин, в тому числі ненасичених жирних кислот. І залежно, якщо ви будете готувати це м'ясо. Якщо будете його готувати, жарити, у вас будуть при жарці виділятися, як воно називається, погані, я скажу так, погана армія, яка буде працювати проти вашого організму. Як воно називається? Забуваю постійно. Василь мені говорить, каже, запам'ятаю, я кажу, окей, і забув. Класно, просто молодець. О, окей. Все, друзі, в нас вже зачиняється кафе, ми йдемо прогуляємо ще трішки. Дякую всім. В мене завжди кріпатурка і яйця, ясно, Тараський. Супер, супер. Дівчата з нього сміялися, тепер дівчата на нього постійно дивляться і захоплюються цим парубком Тарасом. Насправді скажу так. Супер. Тарасе, дякую всім. Дякую всім, друзі. Якщо буде якесь питання, приходьте до нас, пишіть у дірект. Ми беремо в клуб тільки впевнених. Па-па. Гарного вечора. Обнимаю.